Збираємо 200 тисяч гривень для підрозділів ДШВ. Маємо 2 тижні. Посилання на банку Радіо НВ в описі до цього відео. То зараз привітаюся із Олексієм Мельником, керівником програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Мої вітання, доброго дня. Вітаю вас, пане Олеже. Отже, Сергій Шойгу більше не є міністром оборони Російської Федерації. Його місце може посісти близький до Владимира Путіна Андрій Білоусов. Власне, я вже навів короткий коментар з Кремля, те, про що говорить Дмитрій Пісков. Значить, більш відкрите для інновацій та передових ідей відомство. Що це означає нормальною мовою, до чого нам готуватися? Я не став би намагатися трактувати там чи шукати сенс в тому, що коментує Пісков, але очевидно, що ця заміна готувалася довго, враховуючи особисті, як кажуть, дуже дружні стосунки між Путіним і Шойгу. Очевидно, що був обраний оцей найбільш оптимальний варіант усунення його від посади. Начебто і не зняли з посади, перемістили, ну, щонайменше там десь трошки вниз по горизонталі. Ось, але дійсно призначення на його місце економіста, який і раніше займався проблемами оборони, російської оборони, військово-промислового комплексу, але тоді він працював, скажімо так, з того боку, ну, образно кажучи, з того боку паркану. Тепер його перемістили вже безпосередньо в Міністерство оборони. І, ну, на мій погляд, скоріш за все, що раніше, якщо він там дотримувався, можливо, балансу між тим, щоб інтереси економіки російської загалом десь пильнувати, то зараз, ну, логічно, він зробить більший акцент на те, щоб був пріоритет оборони. Ну, тобто це крен, ще більший крен в сторону мілітаризації, мобілізації російської економіки на війну. Ну, а передбачити те, як саме ця економіка буде змінюватися під поточною ситуацією, вони, власне, про це самі говорять прямо, не приховуючи цього. Чи можна тут зробити певний прогноз? І, до речі, ось це формулювання, знаєте, переведення економіки на військові рейки. З'явилося воно давно, давайте прямо скажемо, та? Але активно використовувати по відношенню до Росії це почали там дослівно кілька місяців тому. І от від деяких економістів я чув таке заперечення про те, що, слухайте, ну, переведення на військові рейки – це абсолютно інше. Це цілковите перебудування економіки, і наразі ми взагалі не можемо говорити про щось таке в Росії. Ну, то в якій стадії, на якому етапі наразі Росія в цьому питанні перебуває, і до чого готуватимуться вони надалі? Ну, бо плани ворога теж треба розуміти. Я не знаю, як там оцінити, чи десь, можливо, є визначення, з якого моменту вважати, що от економіка вже переведена на військові рейки. Ось, але цей лозунг, який був під час там Великої Отечественної війни, все для фронту, все для побіди, в Росії дедалі популярніший. Те, що вся російська політика внутрішня, зовнішня, переведена на рейки війни, ну і логічно передбачити, що пріоритетом для економіки російської зараз є ведення війни. Ну, звичайно, при цьому не можна нехтувати, ну, до певної міри там соціальними витратами чи іншими пріоритетами дії уряду, але те, що цей процес розпочався давно і йде інерція, ще буде зберігатися дуже довго. На сьогоднішній день об'єм витрат російських на оборону чи на агресію, якщо правильно казати, вже наближається до 7%. Тобто це, ну, ми не будемо порівнювати з Україною, тому що у нас ще вище, але це в нас вимушена міра, і в нас є солідна зовнішня підтримка. Для Росії це десь наближається до тієї критичної межі, яку країна може, російська економіка, витримувати, ну, якийсь період часу. Тобто в такому режимі навряд чи машина може в такому форсованому режимі працювати дуже довго.
Ну, до речі, росіяни офіційно коментуючи ось ці перестановки і, власне, як це може вплинути на економічну складову, вони теж оперували відсотками. Якщо не помиляюся, Дмитрій Пісков, власне, про це говорив, що було понад 3% витрат ВВП на озброєння. Наразі є план перейти до 6%, і була така паралель ніби з 80-ми роками, коли Совєтський Союз витрачав на це там близько 7%, якщо я не помиляюся. Як вам в цілому ця паралель і про що їм може йтися? Це Афганістан, чи це холодна війна, чи що це? Паралелі абсолютно доречні, і в цих паралелях також необхідно зазначити, що офіційна статистика, ту, яку дає Росія, навіть за офіційною статистикою, це дуже високий рівень витрат. Але якщо я не помиляюсь, в минулому році чи третина російського ВВП була, чи бюджету була засекречена, то це також свідчить про те, що до того офіційного бюджету можна сміливо додати в випадку Росії ще щонайменше десь половину цієї суми. Тобто фактичні витрати значно вищі, ніж це декларується офіційно. Ну, Афганістан, я не став би порівнювати це з Афганістаном, ну тому що якщо суто Афганістан, тобто це от комплекс холодна війна, гонитва озброєнь, тоді були уміло нав'язані адміністрацією Рейгана космічні війни. Тобто це, якщо проводити ці аналогії, десь от етап, скажімо, за кілька років до того, як розвалився Радянський Союз через надмірні військові витрати і через пріоритетність військових витрат над іншими розвитком, соціальними витратами. А навіщо вони, до речі, такі паралелі проводять? Це теж таке цікаве питання, тому що якщо пропонується певна паралель, ну то очевидно, що аналітичними групами вона буде розвиватися до кінця. Тобто не лише ось цей відтинок, але й те, що було далі, те, про що ви сказали за кілька років. Не факт, тому що ті аналітики, які не, можливо, яких можна вважати незалежними, які за межами Росії знаходяться, то так, вони тоді продовжують цей логічний ланцюжок і прийдуть до, скажімо, очевидного висновку. Так, якщо ми говоримо про російських аналітиків та й загалом російську публіку, то якраз це одна з тих ключових проблем, коли причинно-наслідкові зв'язки в якийсь момент там розвертаються на 180 градусів. Ну, то не факт, що з цього будуть зроблені, скажімо, логічні висновки. Чи можна зараз робити, бодай, якісь прогнози щодо того, як в цілому ось ця ротація, ця зміна відіб'ється на воєнній діяльності Російської Федерації? Тому що, ну, якщо йдеться про Сергія Шойгу, то відомо, ця людина досить тривалий час обіймала посаду міністра оборони, і тут якраз ось ця військова компонента, вона, певно, була визначальною. Зараз фактично йдеться про людину, ну, я не знаю, чи можна, чи доречно це буде вживати, та такого ліберального ніби спрямування, путінського, російсько-кремлівського ліберального. Даруйте за таке формулювання, але от я не знаю, як це інакше окреслити. Та? Але що ця людина знає і розуміє про фронт? На даний момент я був би обережний з прогнозами, оскільки попередник Шойгу Сердюков якраз був тим керівником військового відомства, який запровадив справжні реформи в Збройних силах Росії. Правда, це робилося під інші завдання, але в будь-якому разі Сердюков якраз згадується як абсолютно цивільний міністр, який зумів запустити процес реформ. От. Ну і знову ж таки, коли ми там говоримо, чи новий міністр має військовий досвід, ну давайте ми згадаємо, що все-таки в демократичних країнах зазвичай міністр, ну тобто це навіть не зазвичай, а міністр має бути цивільним, міністр має бути політиком. Тому наразі я не став би робити якісь довгострокові прогнози стосовно, наскільки це добре для нас, що замість Шойгу прийшов Білоусов. Єдине, що так цікаво буде і важливо спостерігати,
зберігати, тому що Шойгу, ну, в нього була така, скажімо, ще одна запасна роль, яку йому Путін приготував, ЦАПа відбувало. Тобто в разі, якщо б мала бути поразка, тоді от Шойгу той, на кого мали б повішати всіх цих собак, образно кажучи. На сьогодні, ну, особливо як останній тиждень чи там останні кілька місяців, Росія інтенсивно перехопила ініціативу, потрібно визнати на полі бою. Почалась операція на Харківському напрямку. Тобто в них є бачення того, що це от пішов успіх. Тобто чи цю заслугу віддадуть Шойгу, чи це вже буде заслуга нового міністра. Тут важко сказати. Єдине, що, ну, кажу, що треба за цим спостерігати, тому що, можливо, конкуренція буде між цими двома керівниками. Ще залишається інтрига стосовно начальника генерального штабу генерала Герасимова. Не дарма ж показали кадри десь тиждень назад про те, що Суровікін повертається в Росію. Тобто зараз так в Росії будуть доволі, мабуть, серйозні зміни, перестановки. Як це відіб'ється на здатності Росії вести надалі цю війну? Ну, на мій погляд, на даний момент було б небезпечно робити довготривалі прогнози. Ось ці перестановки, які ми вже зараз, за якими ми зараз вже спостерігаємо, чи це була річ запланована, просто вона чекала на свій добрий момент, там, після інавгурації, після 9 мая? Я думаю, якщо говорити про Шойгу, то так, дійсно, це давно планувалося, тому що в Шойгу, ну, дуже була така погана репутація там серед ура патріотів, в самих Збройних силах. Тобто Путін, я скажу, він каналізував, чи його там оточення каналізувало це невдоволення якраз на те, що багато в чому, чи мало не всьому, винен саме Шойгу. Дехто, можливо, ще пам'ятає, як його найбільший ворог, хазяїн ЧВК Вагнер, відкрито виступав проти Шойгу. Тобто Шойгу відігравав свою роль, відтягував цей негатив. Тому це було лише питання часу, коли Путін від нього позбудеться. От, тому що зараз, ну, на мій погляд, що Путін впевнений, що от зараз підуть суцільні перемоги. От, і на що, щоб Шойгу отримав кредит цих перемог. Ну, до речі, ви говорили теж і про певну боротьбу, яка може розпочатися, так, між Сергієм Шойгу і Андрієм Білоусовим. Той функціонал, який зараз буде покладений на Шойгу, я нагадаю, це секретар Ради безпеки. Тобто він заходить на посаду, на якій перебував до цього Ніколай Патрушев. Що опційно, скажімо, функціонально ця посада дозволяє йому, якщо йдеться про ось таку потенційну боротьбу або конкуренцію? Секретар Ради безпеки, ну, я думаю, те, що дуже важливо для Шойгу, що в нього будуть практично всі привілеї, які він мав, тобто це не покарання. Ось, але те, про що говорять, наприклад, там російські аналітики, що Білоусов характеризується як відносно чесний жулік за російськими мірками. От, і арешт заступника Шойгу незадовго до цих перепризначень, якраз за величезний корупційний скандал, це, мені здається, що ланка одного цього ланцюжка. Тобто, ймовірно, що новий міністр, коли прийде, і перед ним, мабуть, поставлена така задача, він буде виконувати одну з цих своїх пріоритетних цілей – це боротьба з корупцією всередині Міністерства оборони. От. І, ну, тут не факт, що він в якийсь момент не вийде надто близько до того, хто, власне кажучи, всю корупцію в тому міністерстві, якщо там не очолював, то санкціонував. Ну, в такому разі це вже, скажімо так, суперництво або конкуренція дуже близько до найвищого кабінету в Кремлі, я правильно розумію?
Ні, я маю на увазі саме Шойгу. А Шойгу на своєму місці, якщо він побачить ознаки того, що його цей наступник десь добирається, ну якщо не до нього особисто, то дуже близько до тих людей, які, з якими він працював, то ну, мабуть, він буде намагатися робити якісь превентивні дії. Ну, якщо це ну, так і буде, то будь-яке протистояння, там їхня ця підкилимова боротьба, звичайно, нам була б тільки на користь. Ну, ми класично в цій ситуації вболіваємо за всі команди, це не мною вигадана така, знаєте, фраза або мем, якщо хочете, але дійсно так ми на це будемо дивитися, напевно, або вже дивимося. Є свіжа інформація від видання The Wall Street Journal. В порівнянні з попереднім півріччям українська протиповітряна оборона стала перехоплювати значно менше російських ракет. За останніх 6 місяців ППО вдалося збити 46% ракет, за попереднє півріччя 73%. Ну і якщо дивитися на показник минулого місяця, то там власне відсоток перехоплення впав до 30% ще раз. Та? Про що тут може йтися? Чи ми не маємо чим збивати, або це з якихось причин є складнішим, або росіяни мають більш модернізовані в системи, і ракетні, і дронові так само, і тому це складніше збивати? В принципі, ця тема доволі детально проаналізована експертами. Я б виділив ну, щонайменше, скажімо так, три основні фактори. Перше – це те, що дійсно був дефіцит засобів ППО. Серйозний дефіцит мається на увазі як для тих, що вже розгорнуті, коли не вистачало ракет для знищення. Особливо, коли ці цілі йшли одна за другою. Друге – це те, що росіяни також вдосконалили, ввели певні технічні вдосконалення для своїх ракет, тактичні прийоми вдосконалили. Ну і зрозуміло, що якщо росіяни здатні проводити розвідку, бачити, де розташовані ППО, і націлювати свої ракети, дрони в обхід наших позицій і на ті об'єкти, які не прикриті ППО, особливо якщо це стосується балістичних ракет. Ну, як ми ж знаємо, що кінжал лише ну, кілька найменувань західних систем, які можуть його збивати. Тобто росіяни, чудово знаючи, де саме Патріот, вони можуть там 100% впевненістю атакувати, наприклад, цілі, ну я зараз не хотів би називати, хоча можливо ми знаємо, де останнім часом саме якраз кінжали безперешкодно наносили величезні руйнування. Ну так. І, до речі, це, я думаю, в контексті енергетики і струму теж можна все пов'язати. Є ще одна така ініціатива, поки що вона не набула навіть рівня урядового, якщо хочете, але є дискусія всередині. Країни НАТО можуть почати знищувати російські ракети над Україною зі своєї території, аби зняти навантаження з української системи ППО. Це, я думаю, до попередньої теми в контексті теж можна згадати. Це, власне, ідея, з якою виступили депутати Нижньої палати Бундестагу Німеччини. Пише про це Frankfurter Allgemeine Zeitung. Отже, пропозицію підтримали представники Християнської демократичної спілки, Вільної демократичної партії і традиційно тут дивини немає партії Зелених. Що ви в цілому скажете про серйозність такої перспективи? Так як я вже сказав, та це поки що внутрішня дискусія в Нижній палаті німецького парламенту. На який рівень вона може вийти і чи може в принципі? Перше, як то кажеться, давайте себе похвалимо, що ну, хто ж тебе похвалить, як не сам, де? Ну, слушно, так. Українські експерти цю ідею пропонували, ну, щонайменше кілька місяців назад, якщо не згадувати перші дні війни, коли Захід просили прикрити небо, якщо не над всією Україною, то хоча б над західною частиною. І те, що зараз ця ідея поступово, вона вже
сприймається, ну, бодай там кількома західними політиками, особливо приємно, що це німецькі політики, це вже добре. Тобто ідея сприймається. Було б наївно сподіватися, що це надто швидко буде підхоплене і реалізоване, але в будь-якому разі це те, що мало бути зроблене і те, що може бути зроблене. Західні кордони України можуть, тобто технічно це рішення і політично абсолютно прийнятне. Тобто якщо західні країни візьмуть на себе цю відповідальність, то далі, скажу, технічні рішення теж займуть там, можливо, невеликий час, страхові випадки, розподіл відповідальності, ну, тобто це вже технічні питання. Головне, щоб було прийнятно це політичне рішення. Так, у нас хвилина лишається, але, до речі, щодо західних кордонів або західних регіонів України, чи ви тут розумієте, якою є логіка? Ну тому що даруйте, ракета це ж не велосипед, і там 200, 300, 500 кілометрів це незначний аргумент. Чому захід так, центр, південь, схід ні? Ну, щонайменше кілька аргументів. Тобто там важко буде росіянам звинуватити в втручанні в український конфлікт. Тобто це суто оборонна, суто, якщо ми можемо казати, гуманітарна місія. Друге, це те, що західні комплекси можна поставити на території країн. Тобто вони не полишають територію своїх країн. І в цьому випадку, якщо Росія атакує не лише об'єкти енергетичної інфраструктури, а в тому числі позиції ППО, то вони тричі подумають, я впевнений, перш ніж направляти свою ракету на засіб ППО, який знаходиться навіть за 100 метрів від українського кордону по той бік. Ну, тут побачимо, та дійсно, наскільки життєздатною буде ця ініціатива, чи вона отримає своє продовження, свою перспективу. Я вам вдячний за аналіз, за розмову. Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова, з нами на зв'язку. Анна Ельницька, за мить з новинами. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.